Добрий вечір. Ми з вами під абажуром. Знаєте, на Різдво приходили до мене колядники і співали стародавню колядку «Добрий вечір тобі, пане господарю». У цій колядці отак окреслений отой новорічно-різдвяний цикл свят, які ми з вами, власне, зустрічаємо, святкуємо, радіємо їм. Ну і там є такі слова, бо прийдуть до тебе три праздники в гості. А що перший праздник – це Різдво Христове. Радуйся. А що другий праздник – Святого Василя. Радуйся. А що третій праздник – Святе Водохреще. Радуйся. От ми з вами зараз знаходимося на порозі отого третього свята. Водохреще, Йордан називають його в народі. Якщо брати за релігійним каноном, то це іде хрещення Господнє. І також ці дні також богоявлення. І от, власне, християни, греко-католики будуть зустрічати це свято. І сьогодні, напередодні цих днів, я запросила до себе протоієрея Миколу Катрича. Він є головою відділу по роботі з молоддю Хмельницької єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Давайте ми його зустрічаємо в нашій студії. Добрий вечір. Доброго вечора. Вітаю всіх глядачів. Поздоровляю всіх християн з цими святами, а найперше це з Різдвом Христовим, з Новим Роком і з святом Богоявлення Господнього, або, як ви сказали, хрещення, так воно і є, справді. Це велике свято, третє, якби, по значимості після Пасхи. Ну, ми ж говоримо, Христос народився. Так, Христос народився, сьогодні вже, можна казати, Христос охрещується. Тобто те, що напередодні відбувається, так? Так, в річці Йордані відбувається. Я би дуже хотіла, щоб ми з вами сьогодні, отче, змогли допомогти тим, хто не знає, та і підтвердити, якось ще раз зосередити увагу для тих, хто знає, власне, що ми маємо робити у ці дні, та що можна, що не можна, які властивості освяченої води, чи потрібно занурюватися в ополонку, тобто от деякі такі речі, що таке друга кутя, голодна кутя. От давайте ми спробуємо з самого початку для того, щоб дійсно якось розрізнити, бо, власне, їх потрібно розрізняти, що таке Богоявлення та, і що таке Хрещення Господнє. Власне, відбувалося в одні ті самі дні, та, ці події, з тими самими особами, але різниця є. От що говорить біблійна історія про це? Так, справді, в цей день відбулося дві події. Перше – це Хрещення Господнє, і, власне, у Хрещенні наш Спаситель Ісус Христос потреби не мав, тому що він безгрішний був, так, сам Господь прийшов на землю. І ось коли він прийшов до Іоанна Хрестителя і сказав «Охрести мене», то Іван сказав, заперечив, «Ні, Господи, мені треба від тебе хреститися». Але Христос каже, охрести все одно, нехай збудеться Писання. Але ж він спочатку не знав, що це вже є Богоявлення, що це вже є, Ісус так. І Господь. І ось після того, в момент хрещення, відбулося якраз явлення Пресвятої Трійці, тобто нашого Господа, в якого ми віруємо, Бога нашого, у всій повноті. Бог Отець гучним голосом промовив, це Син мій улюблений. Бог Син з'явився у вигляді голуба, Дух Святий, так? Так. І Бог Син, власне, охрещувався. Тому дуже часто, знаєте, люди не знають, що вірять, так? Коли запитаєш людину, ви в якого Бога віруєте? А вони кажуть, в якого? В Ісуса, так? А інші кажуть, в Бога Творця, Вседержителя, так. Всевишнього, так? А треті кажуть, вірую в якусь вищу Божу силу. Мабуть, мають на увазі Духа Святого, так? А насправді ми віруємо в їхню єдність, в гармонійну, абсолютну єдність, нероздільність. Але, як кажуть, сонце має, власне, сонце як зірка, воно поширює тепло і світло, і воно є видимим, так? І так само в цей момент явився Господь нам як голос, як голос Бог Отець, як єство божественне, Бог Син тілесно для нас у видимій формі, і Бог Дух Святий, як всепронизуюча ця божественна енергія. Угу. Ну, це голуб спустився, так, і, власне, так, це так. Дух Святий. А щодо значення, значимості цього свята, в давнину трошки було інше розуміння, і сьогодні навіть богослови деякі і церковні історики
значною мірою дискутують в тому, яке свято важливіше, друге після Пасхи, після Воскресіння. Що говорять? Різдво та Водохреща? Одні кажуть Різдво, і це відповідає нашому церковному канону. Так, справді, ми вважаємо, що Різдво, але візьмімо ту ж Вірменську апостольську церкву, в них Різдво і Богоявлення в один день святкується. Так? В той же час відлік Нового року, 2017 рік, від Різдва Христового ми святкуємо 1 числа. Так? Ну, хай по юліанському чи по григоріанському стилю, це неважливо, але це, в цей момент що відбулося? Не Різдво, а обрізання Христове. Тому дехто каже, обрізання важливіше, ніж Різдво. Бо на Різдво Христос народився тілесно, а на обрізання Він як людина жива на землі, присвятила себе Богові. От. А в день Богоявлення явився Господь в всій своїй повноті. Може, це найважливіше свято після Пасхи. Тому прийнято все-таки, що Різдво. Ось так. Тобто від цього, це так, ніби йде таке вже після Пасхи найголовніше. Але давайте все ж таки ми повертаємося до Водохреща. Так? Хочеться, щоб ви зараз от розповіли нам, як його варто зустрічати. Так? Що є первинним? Так? Ну, звичайно, що ми постимо так? До того. Далі у нас йде от вечір, коли зійде перша зірка, 18 січня, напередодні. Це святий святвечір. Так? От. Що це таке? Розкажіть нам. Так, справді, людина до зустрічі з Богом повинна себе готувати завжди. Чи це буде безпосередня зустріч особиста, так, після смерті, постану я перед Богом, я повинен себе підготувати протягом свого життя. Так і само, коли ми зустрічаємо свято якесь, пришестя Боже в світ, так, як сьогодні, так, то я себе теж повинен підготувати духовно, психологічно, емоційно, всіляко. І тому віруючі люди постять, так? Щоб змінити свій хід думок, відірватися від земних клопотів, подивитися в небо. Ну, таке своєрідне очищення і звільнення. Так. Але як зустріти це свято і де його зустрічати? Я вважаю, і так церква навчає, що святкувати треба в першу чергу в храмі Божому, відвідати службу Божу, літургію. А потім вже освячення. Давайте так от будемо вважати, що не всі знають, наприклад, та, і не всі розуміють. От ми зараз торкнулися з вами Святої Вечері. Так? Вони мають відвідати літургію коли? Ну, мова йде про Богоявлення, я мав на увазі. Тобто це вже на ранок 19-го числа? Так, але і на 18-го числа теж проводяться богослужіння. Та шкуття повинна освячуватися. Для кого? Для тих, хто постив. Для тих, хто не постив, це вже особливого значення не має, освячена вона була чи ні. Ну, але такий, ну, як би сказати, обряд. Отже, Микола, ми сьогодні з вами проводимо таку певну просвітницьку роботу, тому що зараз до Бога дійсно повертаються, або, ну, можна це сказати, приходять, та? Все більше і більше людей. І їм дуже важливо знати навіть такі речі, які нам з вами на перший погляд здаються, ну, такими ніби не дуже там значними, або мілкими, головне все ж таки, та, загальне, таке певне урочисте. Тому давайте повернемося все ж таки до святвечора. Що має бути на столі? На столі мають бути страви відповідно до місцевої традиції. Традиція може передбачати 12 пісних страв, можуть бути менше з певних причин того, що господарі, тобто, можливо, не можуть. Тобто це не є обов'язково? Це не обов'язково, це традиція. А традиція – це усталений звичай в тій чи іншій місцевості. Десь їдять кутю з виноградом, а десь кутю їдять… А чому називають голодна кутя? Голодна, тому що пісна, вона. Так, так. Тобто це можуть бути і вареники з капустою, і там гречаники. Отакі. Але, знову ж таки, що ми будемо споживати, це не є головне. Як каже апостол Павло, приблизно такими словами, якщо хто їсть, хай не осуджує того, хто не їсть. І навпаки, якщо хто не їсть, хай не осуджує того, хто їсть. Їжа не робить людину святою. Або, як казав Серафим Саровський про піст, каже, якби справа в пості була для спасіння, як передумовою спасіння, то, мабуть, корови всі були б вже святими. Так? Тому що вони вегетаріанці, вони пасуть тільки траву. Тому це другорядне, допоміжне.
до духовного посту, до молитви, до єднання з Богом, їжа нас не наближує, не віддаляє. Але оця святкова атмосфера, можливо, комусь і допомагає усвідомити себе християнином. Дивіться, отже, на ранок 19-го числа люди йдуть до церкви, віруючи, та, для того, щоб освятити воду. Та? І після і проводиться певна святкова літургія, та? І після того повертаються до себе додому з цією водичкою, та? І свою трапезу ранішню вони мають починати з цієї водички. Та? А от таке запитання. Звичайно, господар окроплює цією водичкою і своїх близьких, які з тих чи інших причин не були у церкві, та? І свої куточки хати, і там і криницю, і худобу, і так далі. Це чи допустимо, що це має робити господар, чи обов'язково, що має священник освячувати ваші оселі? Якщо є можливість, то, звичайно, було б добре, якби священник завітав до домівки віруючого християнина. Якщо ж це далеко, або немає можливості священнику всіх відвідати, так? Ну, це очевидно, то господар сам побожно, благовійно освячує, окроплює житло всіх присутніх, адже свята вода, звідки ми запозичили цю традицію освячення води з Греції, так? Вона грецькою мовою звучить агіасма, або кажуть велика агіасма. Агіасма – це означає святиня. Це не найбільша, але дуже велика святиня, і її треба побожно пити з молитвою, споживати, а не розливати там, ну так. А священника потрібно запрошувати? Ну, це не секрет, що зараз є платні послуги. Це якась платна послуга, чи священник сам приходить? Ну, яким чином це відбувається? Так. Насправді, в церкві не існує платних послуг. Там є требні служби, чи отакі от відвідування священником домівок. І якщо є в господарів можливість пожертвувати на храм для священника, то будь ласка, якщо немає, то жоден священник не омине вашу домівку, скаже, якщо у вас немає грошей, я піду геть. Давайте ми ще поговоримо, тому що на сьогодні ота армія людей, яка занурюється в ополонку саме у ці дні, вона зростає з кожним днем все більше і більше. Та? Наскільки це відбувається свідомо, наскільки ні, зараз ви зможете нам допомогти. Давайте почнемо з того, якої форми ополонка, як її прикрашають, хто це робить, та? От, як освячується ополонка, таким чином. Ну, після святкової літургії весь віруючий народ вирушає до водойми, де вирубується хрестоподібно цей отвір напередодні, в льоді. Так? Так. І там освячується вода. Якщо є така ополонка, бо буває відлига і немає, це не важливо. Можна в якихось посудинах це здійснювати. От. Освятили, прийняли, попили ту водичку і додому несуть водичку. Хто хоче, занурюється. Але знову ж таки, у багатьох людей є певний стереотип щодо йорданського цього купання. Вони, можна почути дуже часто, піду, змию свої гріхи. Ну, тож водичка, та, Господь Бог, так. Власне, життя людини, воно починається з води, вона не може існувати без води. Так? Але ми повинні розуміти, що вода, як матеріальна сутність, гріха нашого, невидимого, вона не стирає. Вона може нам полегшити якісь тілесні страждання, бути помічною, так, зцілюючою. Оце ви говорите саме так. Про зцілюючі властивості. Але знову ж таки для водички, віруючої так? людини. Якщо людина практикуючий християнин, то і вода для неї буде зціленням. А якщо ж людина дуже далека від Бога, то жодна вода їй не допоможе. І прощення гріхів відбувається тільки при таїнстві покаяння, сповіді, або внутрішній якийсь подвиг, внутрішнє звернення до Бога в молитві, в плачу духовному такому, коли людина просто вже якби іншого, на межі, так, на межі, Господь прощає гріхи такій людині. А водичка, вона святиня, вона стілює, вона допомагає. Але ми повинні розуміти, акценти правильно розставити. Духовне – це головне, матеріальне, допоміжне. Скажіть, будь ласка, от людина, ну, скажімо, віруюча людина, та, вона вирішила свідомо зануритися в ополонку, тому що дійсно вірить в те, що це і певне зцілення, і відпущення гріхів. От перед цим, як вона потрапляє в ополонку, які думки, чи потрібна молитва, от що тут?
Так, апостол Павло каже, безперестанно моліться. І не тільки, коли ми занурюємося в воду, чи йдемо, переступаємо поріг храму, будь-де, от тут в студії, де є можливість молитися, там треба молитися. Хай це будуть коротенькі молитви, але молитися постійно потрібно. Тому що це та пуповина, яка зв'язує людину з Богом. Угу. Як тільки пуповина розривається, зразу до нас підступає нечиста сила. Так? І тому ми не віримо в магію. Якщо ми себе хресним знаменням оточили, то угу. до нас диявол не приступить. Насправді, саме хресне знамення не має сили, якщо немає внутрішньої молитви, якщо немає Божої волі угу. на те. Звичайно, молитва потрібна. Ой, знаєте, що я хотіла вас запитати? От кажуть таке, що в Ісуса хрестили на Йордані, це зрозуміло, та? І що під час освячення річок, ну і зокрема Йорданської води, ага. та? Що в цю хвилину змінюється течія річки, і вона тече в іншу сторону. От люди їдуть туди, поломники, щоб це побачити, оце дійство, оце таїнство таке, так. як ви скажете. Або кажуть, що вода в той день чи в ту ніч богоявленську освячується вся у всьому світовому океані, правда? Безумовно, без ніякого освячення. Ну, це я не певен щодо цього. Є і така позиція, є і інша позиція, що тільки конкретна частина води конкретним священником та буде освячення. А та, що магічним чином вся вода в світі в той день тобто, є. Бо існує така думка, існує що думка. Можна із з крану набрати в себе вдома води в цей день, і вона також вважається свяченою. Є свідчення, що вона зберігає свої якості цілющі. Цілий рік, так? Так. Угу. Але не можу ні заперечити, ні спростувати, тому що це питання більше віри навіть. А ви більше схильні до чого? Знаєте, можна бути схильним до сухого раціоналізму, так? Але раціоналізм штовхає людину до атеїзму, так? Угу. Безвір'я. І можна бути, відкидати розум, так, раціо, і надавати перевагу вірі, або кажуть, сліпій вірі, так? Тоді можна впасти в фанатизм, так? Угу. Коли розум відкидаємо, а апостол Павло каже, все досліджуйте з розумом. Так? Має бути і віра присутня, і розум, гармонія. Як людина гармонійно складається з душі і тіла, так, так має бути і... Душа, розум так. і тіло. І тоді от відбувається дійсно от гармонійне. Ви є настоятелем храму у селі Вербка Мурована. Та? Він, підкажіть, має назву Миколи Святителя Миколая Чудотворця. І, звичайно, 19 числа ви маєте у себе в селі, в церкві, літургію. Як у вас там відбувається? Тому що ми те, що в нас в місті Хмельницькому, угу. я, до речі, ще нашим глядачам скажу, як і коли це буде відбуватися, але спочатку от хочу почути від вас, як сільські люди, як ваші прихожани. За звичним, кажучи світською мовою, сценарієм. Служба Божа, освячення води, і цього року планується більш масове. Там будуть запрошені гості на водоймі. А на якій водомі дати? Там є такі ставки між нашим селом і сусіднім, то так, буде більш масове це дійство. Це так. все. Але знову ж таки, було б добре, якби... Але люди знають, коли? Тобто зразу знають. Після церкви так, вони так, знають? Так, так. Але було б добре, якби люди малоцерковні, чи ті, які зовсім не ходять до храму, але вирішили один раз скупатися в святій воді. Ну, тобто таке певне моржування. Так, одноразове моржування. Було б добре, якби вони через це прийшли до віри, до храму. Це би був тобто, ідеальний варіант. Такий початок екстремальний, але який дає, можливо, дійсно той поштовх на ту дорогу до храму, до Господа. Так? Відносно цього. Я обіцяла нашим глядачам сказати про те, що яким чином ополонки, де будуть саме в місті Хмельницькому, це повідомлення міської ради. Власне, на пляжі, от, де Малібу кафе, та, це там буде основна така центральна ополонка. І почне вона діяти вже з 18 числа, з 16 години вечора. І усе це можна буде зробити і
до 18-ї години 19-го числа. Так само біля спорткомплексу «Спартак» і так само за пляжем також будуть ополонки. Звичайно, там обіцяють, що будуть палатки, будуть кабінки для роздягання, буде допомога, якщо, не дай Боже, комусь щось зле чи ще щось. Так що, якщо хтось дійсно наважується, але найголовніше, хто відчуває у цьому потребу. А освячення води в місті Хмельницькому, води, я сказала, на пляжі, буде відбуватися 19 числа о 14 годині. А ми продовжуємо розмову з моїм сьогоднішнім гостем. Я би ще хотіла повернутися до води. Так? Ми говоримо про воду як зцілення, то освячену воду, як зцілення. Так? Але Господь Бог також надав властивості воді і як кару Божу. Оце той самий потоп. Та? Uh-huh. От. Що говорить церква взагалі? Що таке водичка для людини? Та? І чому важливо мати цілий рік в себе в хаті свячену воду? Ну, як воду бажано мати в себе вдома, як і будь-яку освячену річ. Врешті, знаєте, ми і житло освячуємо своє, і автомобіль, і шлюб свій освячуємо, і себе присвячуємо Богові під час нашого особистого хрещення. Тобто все, що ми бачимо, найкраще було б присвятити Богові. Врешті, весь матеріальний світ, створений Богом, і він йому ж і присвячений. Ми не відділяємо небожественного світу і божественного. Небожественного не існує, так? Як кажуть, темряви не існує. Насправді існує тільки світло. Там, де темрява, там просто немає світла. Так? І тут все святе. І ніщо нас не осквернює, і ніщо нас не освячує. Бо врешті кожна молекула, кожна клітина наша створена Богом і призначена для вічного життя. Але, на жаль, наша людська природа трохи пошкоджена, так? Чи то генетично, чи то, я не знаю як, гріхом, так? Після гріхопадіння Адама і Єви. І ми приречені на ось такі моменти, коли відбуваються хвороби, страждання, врешті смерть. Але ця смерть тимчасова, тому що Господь люблячий, Він добрий, і Він хоче, щоб всі врятувалися і прийшли до вічного життя. Ви працюєте з молоддю, так? І от мені дуже цікава ваша позиція, от як отця, як протоиерея, відносно того, як потрібно виховувати дитину, молодь в страху перед покаранням Божим чи в любові до Бога? Це складне питання, це питання більше методики, так? Але, на мою думку, Господь ніколи нікого не карає. Розумієте, є закони фізики, так? Закони світобудови. І ці закони створив Господь, правда? Коли ми торкаємося вогню, ми знаємо, що ми обпечемося. Коли людина чинить гріх, вона чомусь не завжди думає, що за те буде страждання. Насправді це не Господь його карає за вчинений гріх. Це людина сама робить гріх, який безумовно веде до страждання, до хвороби. Правда? Угу. Через подружню зраду що буває? Хвороби, знову ж таки, сварки, розлучення. Врешті страждання. Я зрозуміла, да, я зрозуміла вашу позицію. Ми вже наближаємося просто до завершення програми, і дуже хочеться, щоб ви сказали свої слова нашим глядачам напередодні водохреща, напередодні Богоявлення. Так, ну я хотів би поздоровити всіх ще раз, побажати нам в першу чергу любові, терпіння, довготерпіння, тому що воно нам всім зараз дуже потрібне, і найбільше миру, стійкого, тривалого. Миру, благоденства, добра, злагоди, всіх благ. Дякую вам і за добрі слова, і за участь у програмі. Хай вам Бог допомагає. Дякую взаємно. Дякую. Дякую нашим глядачам. Ще раз вітаю вас також з усіма і новорічними, різдвяними святами, і з водохрещем. І просто хочеться дійсно, щоб кожна родина була щасливою, в родині були здорові діти, здорові батьки. От, і щоб всі ми були разом і підтримували один одного. Всього вам самого-самого доброго. Ви дивились програму «Під абажур». До побачення.
знає.